Я вже сьогодні анонсувала, говорила про те, що гучними є останнім часом чутки про відставки віце-прем'єр-міністра з відновлення Олександра Кубракова, віце-прем'єр-міністра з реінтеграції Ірини Верещук, міністра юстиції Дениса Молюськи, міністра аграрної політики Миколи Сольського і також під питанням звільнення генпрокурора України Андрія Костіна. Що відомо про це станом на зараз? Ще раз вітаю вас. Ну, відомо, що поки нічого не відомо. Немає подання від прем'єр-міністра на звільнення тих міністрів, яких ви перелічили, або інших. Можу підтвердити вам, я був, здається, одним з перших, хто повідомив, а може і першим, що дійсно є бажання звільнити Ірину Верещук, Кубракова і Лісового. Але на цьому тижні на засіданні Ради ці питання так і не винесли. Там тут було інше питання по Рахунковій палаті розглянуто і звільнили 7 членів Рахункової палати, а от до кадрових питань кабінету міністрів не дійшли. До речі, щоб одразу про, знаєте, як кажуть, два рази не говорити про це, по Рахунковій палаті, там насправді це, думаю, до багатьох там глядачів, може вони там думають, ну це може якийсь там не суперважливий орган. Насправді це важливий орган, який має слідкувати, щоб гроші не дерибанились і не розкрадалися, і йшли за призначенням державні. І зараз, враховуючи, що наші гроші – це великою мірою гроші наших партнерів, мова йде фактично не тільки гроші про платників податків України, але й платників податків Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Японії, Норвегії і так далі. Тут у нас величезні проблеми, тому що посли Великої Сімки зверталися до нашої влади, просили не міняти склад Рахункової палати, а спочатку прийняти новий закон про Рахункову палату. Але замість цього спочатку призначили нову керівницю Ольгу Піщанську. Це людина, її рідна сестра була директоркою фірми, на якого оформлена вілла Зеленських в Італії. Тобто це дуже наближена до родини Зеленських людина. От, а тепер ще поміняли інших 7 членів. Я так розумію, далі будуть призначати вже свої. Тобто Рахункова палата береться під повний контроль влади, хоча очевидно, що це має бути орган незалежний від влади, бо він якраз має дивитися за тим, як же влада використовує кошти, зароблені українськими громадянами, а в нашому випадку ще й позичені чи подаровані нам громадянами інших країн. А от про що сьогодні кулуара говорили про Миколу Сольського, я сьогодні вже згадувала про нього, про те, якого НАБУ порушило справу? Ні, ну не знаю, нічого не говорили, в всякому разі. Можу сказати, що ну, слідство має бути, і слідство хай відповість на всі питання. Зі свого боку, можу сказати, що якщо казати саме про міністерство і кабінет міністрів, як на мене, на міністерство сільського господарства було, напевно, найменше нарікань. Ну, я за оці декілька років не пам'ятаю ні жодного скандалу з міністерством сільського господарства. І, в принципі, якщо подивитись на результати, то там є певні результати роботи. В мене є питання набагато більше по багатьох інших міністерствах. Ну, але це хай розслідують правоохоронці. На те вони і правоохоронці, на те вони отримують гроші з державного бюджету України. Ну, якщо б ви мене спитали, кого треба міняти, то я думаю, що нам взагалі треба було б починати з нашого прем'єр-міністра. І питань мільйони, і фортифікації, як будувалися, а верніше, довгий час не будувалися. Це вже питання уряду. І питання, яким чином захищена наша енергетична інфраструктура. І чому, коли, ну добре, що зимою не бомбили, а коли почали бомбити, то виявили, що вона не дуже добре захищена, правда? Ми всі це з вами побачили. І питання, де наша економічна стратегія, що в нас відбувається з внутрішньо переміщеними особами, чому їм забирають будь-які виплати держава. Ну, в мене питань мільйон і до нашого Міністерства оборони, і так далі, і так далі. А от у чому претензії до генпрокурора Костіна, бо також про його звільнення говорять? Генпрокурора Костіна думали звільняти давно, його приміряли то на посаду посла Великобританії, на яку потім вирішили направити Залужного, то ще на якогось посла. Я думаю, давайте будемо об'єктивними. Там питання, в мене питання, ну, до Костіна дуже просте питання, в мене особисто. А чому в нашій країні далі процвітає корупція? А чому в нашій країні далі ми бачимо, і при тому, що ну зараз там ми кров'ю поливаємо кожен день свого життя,
А далі відбувається розкрадання і все. А генпрокурор – це головна людина, яка має відповідати за боротьбу з злочинністю в державі. Бо він координує і контролює всі правоохоронні органи, які в державі є. От питання. Тому я думаю, що його там є точно за що його звільняти. Але боюся, що його звільняють не тому, що він щось неправильно зробив, а тому, що Офіс Президента хоче ще більш контрольованого і ще більш слухняного. Не знаю, куди ще, але, здається, хочуть ще більш виконавця. А от чи є розуміння, коли до змін в уряді можуть повернутися? Наступні пленарні засідання будуть відбуватися в кінці першої декади травня. І от тоді, я думаю, що вже точно будуть якісь кадрові питання на розгляді. Хоча в нашій країні це ж все таке непередбачуване. Може завтра президент захоче щось термінове, то будуть збирати і раніше. Тут це може, це все в руках президента.